досвід російсько-української війни, вони захищали Україну. І, власне кажучи, якщо мова заходить про тиск на волонтерів, а мається на увазі, що зараз ми є свідками тиску на тих людей, які піднімали українське військо з нуля. І якщо сьогодні приходять до Бірюкова, завтра можуть прийти до Гайдукевича, післязавтра можуть прийти, не знаю, до Доніка, а потім просто обійдуть всіх волонтерів, які споряджали армію в далекому 2014 році. Це є реванш, це є політичний тиск. Варто нагадати, що хоч і від справи громад, але в Товаристві Європейської Солідарності люди, які ви зараз бачите, вони йдуть в парламент, і ми розцінюємо це як саме політичний тиск на тих людей, які зараз захищають Україну і планують це робити в найближчому майбутньому. І якщо зараз ДБР, не маючи жодних підстав, приходить з обшуками до людини, яка ніколи не була матеріально відповідальною, то завтра будь-яка правоохоронна структура в Україні прийде до вояка, який захищав Україну. Власне, на цьому моменті на державі Україна можна буде ставити крапку. Тут є ухвала, документ, який, власне, з яким приходили на обшук. На підставі чого тут коїться обшук у людини, яка не є відповідальною за матеріальні цінності, насправді не зрозуміло. Колеги, ну, певно... Я хочу звернути увагу на таке питання. Зверніть увагу. Можливо, хтось має підозру, що пан Юрій Бірюков допустив якесь порушення. Але це можна було зробити раніше, пізніше. Але це було зроблено на другий день після того, як Бірюков отримав посвідчення кандидата в народні депутати України від Європейської Солідарності. Це політичний тиск чи ні? І я бачив цю ухвалу, я вивчав її. Більш розмитої я не бачив, не зрозуміло в якості кого до нього прийшли. І з цією ж ухвалою, тільки змінивши фамілію, завтра можна прийти і до мене. Насамперед, це виключно політичний тиск, оскільки ця ухвала, яка була показана Юрію Бірюкову, як аргумент для того, щоб проводити обшук в нього, в його особистому помешканні, вона складена виключно з мотивів політичного тиску. Я погоджуюсь зі своїм колегою, побратимом Глібом, і з Віталієм Гайдукевичем, тому що, вибачте, раніше ніяких питань до Юрія Бірюкова не було. Ні вчора, ні позавчора, ні тиждень тому. Не було навіть інформації стосовно того, що є якісь підозри з приводу його діяльності. Сьогодні ми бачимо і не розуміємо. З того, що там написано, ми бачимо, що Юрій Бірюков, скоріш за все, як свідок проходить по справі. Але тоді питання, чому в нього проводять обшуки у свідка? Це перше. Друге. Виходячи з того, що там написано, і виходячи з того, що сьогодні у Юрія Бірюкова проходять обшуки, можна абсолютно точно сказати, що сьогодні, чи завтра, чи післязавтра можуть проходити обшуки у мене, у Олексія Петрова, у Гліба Бабича, у Віталія Гайдукевича, у ветеранів АТО, стосовно того, що чому вони незаконно захищали батьківщину. Тим паче ми вже багато раз чули чутки стосовно того, що якісь групи юристів готовлять позови стосовно незаконності проведення антитерористичної операції. А це каже про те, що це повним ходом йде реванш, йде політичний тиск на людей, які цьому протистоять і збираються протистояти в парламенті. І це єдина сила, яка цим буде збиратись. Тому я рахую цю ситуацію сьогоднішню з обшуками Юрія Бірюкова вдома виключно політичним тиском і виключно реваншистськими діями проросійських сил, які зараз повним ходом вночі міняють таблічки, як злодії крадькома в Харкові, змінюють назву вулиці
Вчора ми мали змогу чути рішення суду окружного стосовно того, що змінюють назви вулиць вже в Києві. І це відбувається кожного дня, цей повний треш. І сьогодні він торкнувся нас, тієї політичної сили і тих людей, які представляють команду, яка буде відстоювати державні цінності і державні інтереси в Україні. Дякую. Я напомню, в 2014 году я пройшов воєнкомат 2 марта 2014 года. Я був волонтером. Я помню, в каком состоянии была наша украинская армия. Железные каски, тапочки, радиостанции советского образца и так далее и тому подобное. И на волонтеров, на таких как Юрий Бирюков, Роман Доник и так далее, на каждого волонтера фактически молились. Люди приходили под стены военкомата, мать приходила, я помню, лично ко мне приходила и упрашивала со слезами на глазах купить сыну бронежилет. Любой ценой. Она стояла и плакала. Ей казалось, что этот бронежилет — это вот такой, я не знаю, купол, который защитит ее сына от всего. И таких матерей было сотни, тысячи. Мы помним, как вся Украина по копейкам собирала помощь для своей армии. Зубные щетки, бронежилеты, каски, носки, тепловизоры, беспилотники и так далее и тому подобное. Все про это забыли. Сейчас почему-то у ДБР возникли вопросы к одному из лидеров волонтерского движения. А почему у них не возникают вопросы у тех, кто довел армию, европейскую армию, до железных касок советского образца? Посмотрите, есть такая белая книга Министерства обороны Украины. Полистайте ее. 7-й год, 8-й год, 2009-й, 2010-й, 2011-й и 2013-й. Сколько денег было, выделялось на Министерство обороны из бюджета? Фактически миллиард долларов каждый год. Куда он девался? Почему не возникают вопросы у тех, кто привел нас, фактически разворовал, разграбил и довел армию в 2014 году до какого-то теоретического состояния? Ребята сказали, коллеги и боевые побратимы, о том, что это политическое давление. Иного я здесь не усматриваю. Только Бирюков получил, как и все мы, посвящение кандидатов в депутаты Верховной Рады. И сразу же получил обыск, мгновенно. То есть у нас не возникает вопросов, у наших правоохранительных органов не возникает вопросов к бывшим министрам обороны, бывшим начальникам генеральных штабов, бывшим тыловикам и так далее. К бывшим политикам, которые привели русскую весну в Украину, которые привели в страну войну. Вопросов нет. Единственный вопрос к Бирюкову. Дальше я уже, извините за выражение, у меня не хватает ни слов, ни эмоций, ничего. И, если можно, я коротко резюмую. Пам'ятаєте старий анекдот про нібито вкрадені ложечки, які знайшлися, а осад залишився? Так ось, перед виборами це дуже грубо, але це працює. І саме на це є розрахунок. І думаю, що це тільки початок ціленаправленої роботи проти нас. Ну і в якості, напевно, що крапки, хотілося б передати заочні вітання ДБР, яке, ймовірно, не зовсім усвідомлює свою роль, місце і функції серед органів, які мають дотримуватися за законністю. У Бірюкова вилучили аж 2 піксельних куртки. Пане Труба, якщо вам бракує піксельних курток, які ви, напевно, бачили по телебаченню, так вам принесуть. Ми принесемо. Є люди, які в них відслужили, вони поділяться. Без проблем. Принаймні будуть знати в ДБР, що таке піксель. Якщо до нас є питання, будь ласка, можемо відповісти. Будь ласка. Обшук триває зараз. Відповідно, він знаходиться разом з адвокатом. Там присутні народні депутати. Процес триває, ми за ним відстежуємо. Документ за нашими джерелами, власне, адвокати мають право доступу до документу, він не є секретним. Я можу помилятися, точно час, коли ми дізналися про це, я вам не скажу, це орієнтовно, ну коли? Це десь 10-та, під 10-ту ранку стало відомо. Десь так. Прошу. Дві піксельні куртки і синенька книжечка про матеріальне забезпечення Збройних сил України. Це загальнодоступний документ, яким користуються в перелік всього того, що чим від харчів до одягу і всього іншого. Тобто всього того реманенту, яким користуються Збройні сили України. Дві куртки і одна книжка. Все. Дякую. Якщо більше запитань немає, спасибі за вашу увагу.
Дякую. Спасибо. Дякую.